18 жовтня в Одесі та області діють обмеження червоної зони карантину. Вже традиційно одесити ігнорують правила проїзду у громадському транспорті. У свою чергу поліція проводить профілактичні бесіди щодо необхідності дотримання соціальної дистанції та носіння засобів індивідуального захисту у міському транспорті. Так, за відмову надіти маску в громадському місті передбачений адміністративний штраф розміром від 170 до 255 гривень. За порушення інших правил карантину штраф іще вищий – від 17 тисяч гривень для фізичних осіб та від 34 для юридичних. Контролюємо роботу маршрутних транспортів та загального міського транспорту. Але вже такі нарікання були, тож я пояснюю, що саме міський транспорт, тролейбуси, трамваї, вони більш дисципліновані і більш дотримуються все ж таки порядку та заходів карантину. Щодо перевізників маршрутів на автобусах, там все ж таки є складнощі і тому попереджаємо, проводимо бесіди, але в разі грубих порушень карантину водії отримують адміністративні протоколи. Я нагадаю, що ці протоколи розглядаються в суді, і водій може за таке порушення отримати штраф 17 тисяч гривень.